Президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден підпишуть сьогодні 10-ту безпекову угоду. Її презентують на саміті Великої Сімки, який нині проходить в Італії. За даними CNN, у рамках угоди Сполучені Штати будуть зобов'язуватися протягом 10 років продовжувати навчання українських військових, розширювати співпрацю у виробництві зброї і військової техніки, а надалі надавати нам також військову допомогу і більше обмінюватися розвідданими. Як пише Washington Post, офіційні особи сподіваються, що договір подолає політичні розбіжності всередині Сполучених Штатів, але визнали, що Трамп або будь-який майбутній президент Сполучених Штатів може все-таки вийти з юридично зобов'язуючої виконавчої угоди, оскільки вона не є договором і не буде ратифікована Конгресом. Угода також не містить жодних нових зобов'язань щодо перспектив вступу України до НАТО. Окрім цього, як зазначають два джерела, знайомі з текстом угоди, вона не міститиме конкретних грошових зобов'язань щодо підтримки оборони України. Нагадаю, напередодні речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що на саміті Великої Сімки зобов'язання Сполучених Штатів щодо України і надалі залишатимуться відкритими і чіткими, і що США зроблять сміливі кроки, аби показати російському диктатору Путіну, що час не на його боці, а Сполучені Штати підтримують Україну в її боротьбі за свободу. Президент України Володимир Зеленський уже офіційно підтвердив, що сьогодні Україна та Сполучені Штати і Японія також підпишуть безпекові угоди. Сьогодні я візьму участь у засіданні Групи Семи та проведу серію двосторонніх зустрічей із господаркою саміту, головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні, прем'єр-міністрами Канади та Великої Британії Джастіном Трюдо та Ріші Сунаком, президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та директоркою-розпорядницею МВФ Крісталіною Георгієвою. Під час зустрічей із президентом США Джозефом Байденом і прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою підпишемо двосторонні безпекові угоди. Документ зі Сполученими Штатами буде безпрецедентним, як і належить лідерам підтримки України. Понад 300 мільйонів доларів Україні виділить Велика Британія. Планується, що прем'єр країни Ріші Сунак оголосить про цей пакет також сьогодні на саміті Великої Сімки. Кошти будуть спрямовані на підтримку невідкладних гуманітарних, енергетичних та стабілізуючих потреб. Також у британському уряді впевнені, що велика фінансова допомога закладе основи для довгострокового економічного та соціального відновлення і реконструкції України. Про це йдеться у заяві уряду Великої Британії. Сунак наголосив, що виділення фінансової допомоги демонструє міжнародну солідарність Великої Британії з Україною та гнучкість у реагуванні на нагальні потреби, які виникли внаслідок російської агресії. За його словами, однією з найбільших проблем є пошкодження критичної енергетичної інфраструктури, яка постраждала від інтенсивної російської ракетно-бомбової кампанії за останні кілька місяців. Також у британському уряді нагадали, що вже виділили Україні майже 13 мільярдів фунтів стерлінгів на військову, гуманітарну та економічну підтримки. Ми маємо бути рішучими в наших зусиллях щодо підтримки України та припинення незаконної війни Путіна в цей критичний момент. Велика Британія залишається в авангарді міжнародної реакції, як і була із самого початку. Якщо ми хочемо покласти край цій незаконній війні, ми повинні перейти від «стільки, скільки буде потрібно» до «все, що необхідно». Крім того, під час саміту Групи Семи союзники, ймовірно, погодять виділення Україні 50 мільярдів доларів за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Глави G7, як пише Le Monde, планували домовитися використовувати прибуток від заморожених активів Росії у розмірі 325 мільярдів доларів як заставу для надання кредиту Києву. Україна отримає від союзників 50 мільярдів найближчим часом, а погашати позику будуть із відсотків, які передаються їй від активів Центробанку РФ, заморожених у країнах Заходу. Видання стверджує, що ця ініціатива спочатку виходила від представників Сполучених Штатів Америки
Якщо через ті чи інші причини російські активи будуть розморожені або надходжень від російських активів буде недостатньо для фінансування кредиту, тоді нам доведеться розглянути питання про те, як розділити навантаження, наводить слова свого співрозмовника видання. Ну і згідно з повідомленнями Єлисейського палацу, Україна отримає кредит до кінця вже цього року. Крім того, наша держава отримає понад $1 мільярд додаткової допомоги від G7+ на підтримку енергосектору. Про це заявили у Міненерго. Під час міжнародної конференції з відновлення України у Берліні відбулося засідання високого рівня координаційної групи 7+. Участь у зустрічі взяли представники 25 країн, установ і організацій. І партнери оголосили про додаткову допомогу енергетичному сектору на суму у понад $1 мільярд, зокрема після останніх атак ворога. А саме $70 мільйонів від нових грантових внесків до Фонду підтримки енергетики України, $500 мільйонів нового фінансування від Сполучених Штатів для підтримки енергетичного сектору, $300 мільйонів додаткового фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, щонайменше $47 мільйонів додаткового гранту від Світового банку та донації у формі гуманітарної допомоги від держав-членів ЄС. Партнери також констатували, що після поновлення Росією масованих атак на нашу критичну інфраструктуру українська енергосистема втратила близько 9 гігават встановленої потужності енергогенерації. У Брюсселі розпочалося засідання зустрічі у форматі «Рамштайн». Головує на ній міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І ця зустріч стала 23-ю з початку повномасштабного вторгнення РФ. Основна тема переговорів – посилення протиповітряної оборони України, у тому числі комплексами «Петріот». Крім того, міністри оборони країн НАТО обговорять варіанти відповіді на акти саботажу і кібератаки, які здійснює Росія проти держав Альянсу. Очільник Пентагону Ллойд Остін під час промови на відкритті зустрічі «Рамштайн» у Брюсселі заявив, що Росія втратила 24 кораблі за час повномасштабної війни проти України. Крім того, Остін також зазначив, що Сполучені Штати поставили нашій державі десятки тисяч артилерійських боєприпасів, тисячі протитанкових мін, сотні одиниць протитанкового озброєння і засоби ППО, аби допомогти Україні стримати російські війська на Харківському напрямку. Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив побажання, аби поставки озброєння Україні стали обов'язковими для всіх членів НАТО. За його словами, це рішення не допустить повторення пауз у військовій підтримці Києва. Для цього зможуть використати спільне фінансування Альянсу. Моя пропозиція полягає в тому, що ми повинні домовитися про довгострокове фінансове зобов'язання з базовим рівнем 40 мільярдів на рік. І це нові свіжі гроші, які щороку надходитимуть в Україну, тому що вони потребують цього, щоб бути впевненими, що вони мають ресурси для відбиття російської агресії проти їхньої країни. І маючи зобов'язання НАТО і план НАТО, ми матимемо більше прозорості, більше передбачуваності і більше підзвітності. Ну і, до речі, під час контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» сьогодні представили нового члена. Тепер до підтримки України у цій коаліції долучилася і Аргентина. Офіційно її представив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Говорить, що я радий вітати Аргентину як нового члена і раді, що Аргентина долучається до цієї підтримки. Ну, а НАТО не вважає застосування зброї Альянсу, включаючи F-16 на території Росії, ескалацією. Ось таку гучну заяву зробив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Відповідну заяву він, зокрема, зробив перед цією зустрічю міністрів оборони держав НАТО в Брюсселі. Столтенберг додав, що в Альянсі досягнуто широкої згоди щодо необхідності надання військової підтримки України.
Я додам, що Нідерланди вже дозволили Україні використовувати свої винищувачі F-16 для ударів по військових цілях на території Росії. Єдина умова – дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оленгрен. І вона також наголосила, що позиція її країни щодо використання наданої зброї залишається незмінною. Крім того, Оленгрен додала, що перші винищувачі з'являться в Україні вже зовсім скоро. Я очікую, що вже з літа цього року перші F-16 будуть доставлені в Україну, і відтоді постачання цих бойових літаків буде поставлене на потік. Літаків буде дедалі більше. Це суттєво зміцнить повітряні сили, і у якийсь момент це може призвести до вашої переваги в повітрі. Але це станеться не відразу, як ви отримаєте перші F-16. Тож, якщо хтось очікує негайного ефекту, то я раджу ставитися до цього більш реалістично. Канада передала Україні перші 4 бронетранспортери з тих 50, які торік пообіцяв під час візиту до Києва прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Машини уже прямують до Європи, де на них навчатимуться українські захисники. Далі ж вони поїдуть на фронт. Це санітарні БТРи для поранених, але вони мають широкий спектр функцій. Ці бронетранспортери Канада виготовляє спеціально для України. Загалом наша держава отримає 50 машин і протягом 3 років їх мають надіслати для нас. Ну і на них Канада виділила $650 мільйонів. Україна намагається послабити російську ППО для отримання F-16. І ця тактика може дозволити нашій державі ефективніше використовувати західну авіацію в довгостроковій перспективі. Щоправда, на успіх багато в чому може вплинути те, чи будуть партнери схильні до підтримки ударів по глибокому тилу Збройних сил Російської Федерації. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. ЗСУ, ймовірно, з часом зможуть перейти до підтримки авіацією наземних операцій за умови, що повітряні сили Збройних сил України отримають достатню кількість винищувачів, західні партнери підготують достатню кількість кваліфікованих пілотів, і якщо Україні вдасться послабити російську протиповітряну оборону. Українські та західні офіційні особи раніше вказували, що знадобиться значний час для адекватної підготовки достатньої кількості українських пілотів і для оснащення армії приблизно 100 винищувачів, необхідними для досягнення переваги у повітрі. Хоча офіційний представник повітряних сил України Ілля Євлаш зазначив, що навіть 2 ескадрилій цих літаків, а це приблизно 18 бортів, буде достатньо, щоб суттєво вплинути на ситуацію у повітряному просторі України. Бонові сітки та барджі. Партизани показали, як нині виглядає російська оборона навколо Кримського мосту. Російські окупанти встановили 11 барж і бонових загороджень навколо Керченського мосту, намагаючись посилити його захист від українських безпілотників «Камікадзе». Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вєтір» і зазначається, що будівництво таких ліній оборони, воно досі триває. Цю інформацію підтверджує і розвідка Великої Британії. У розвідувальному відомстві проаналізували супутникові знімки та ідентифікували появу 8 барж на південь від Керченського мосту. Варто зазначити, що почали захищати переправу додатковими баржами ще 10 травня. В РФ сподіваються, що такі запобіжні заходи перешкоджатимуть морським безекіпажним дронам атакувати незаконний міст. І також за допомогою барж загарбники, ймовірно, хочуть захистити судноплавний канал. Утім, в британській розвідці наголосили, що попередні захисні конструкції навколо Кримського мосту вони були пошкоджені штормами, і це знизило їхню ефективність. Крім того, окупанти активно готуються і до можливої висадки десанту Збройних сил України в Криму. Росіяни намагаються зміцнювати свої позиції на українському півострові. І, за словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефета Чубарова, ворог займається облаштуванням фортифікацій не лише на суші, але й намагається прикрити Крим із моря. Вперше в історії війни ССО уразили новітню станцію зв'язку окупантів Р-416 ГМ.
Оператори 3-го полку сил спеціальних операцій завдали вогневого удару по цілі, використовуючи одну із новітніх розробок сил спеціальних операцій. В результаті точного влучання станцію було знищено, і це, відповідно, порушило зв'язок між командним пунктом і підрозділами російської армії. Як це було, давайте подивимося далі. Окупанти підтягнули резерви у район Глибців Харківської області та знову намагаються атакувати. Крім того, вони просунулися під Вовчанськом, заявив командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Підтверджують це і аналітики мапи Діпстейт. У Вовчанську війська РФ закріпилися в районі агрегатного заводу в самому місті. Окупанти проводять штурмові дії і своєю чергою Збройні сили України продовжують стримувати ворога і завдають йому втрат у живій силі та техніці. Про це йдеться у аналітиці Інституту вивчення війни. Утім, ворог, якого відтісняють у Вовчанську, намагається активно окопуватися на території прикордоння. Щойно ми показували вам знімок, що рашисти почали будувати фортифікації на відстані у майже 3 кілометри на північний схід від Вовчанська. Про це також повідомили аналітики мапи Діпстейт. Повідомляється, що в роботах бере участь відповідна техніка, і аналітики нагадали, що і зауважили про те, що інженерно-фортифікаційні споруди є, на жаль, сильною стороною ворога. У чоловіків, які перебувають за кордоном, залишилося менше тижня, аби стати на військовий облік. Згідно із новою постановою Кабміну, стати на облік потрібно до 17 червня. Зробити це можуть за кордоном лише ті чоловіки, які офіційно знялися із військового обліку перед виїздом з України. Решта зобов'язана найближчими днями терміново повернутися до України та піти до ТЦК або ж подати заяву до закордонної дипломатичної установи, якщо у зв'язку з виїздом за кордон вас було знято з військового обліку через цю установу. Що стосується тимчасових центрів комплектування та соціальної підтримки, то з'явилася інформація, що у Верховній Раді пропонують скоротити їхні повноваження через постійні скандали. І як заявив заступник голови оборонного комітету Верховної Ради Єгор Чернєв в ефірі телемарафону, комітет нині розглядає можливість передання функцій ТЦК у цивільні органи. Чернєв згадав про бійку між працівниками швидкої допомоги і ТЦК, яка сталася 11 червня в Одесі. Тоді військовослужбовці Київського РТЦК та СП Одеси затримали і утримували кілька годин фельдшерів, які приїхали на виклик. І Чернєв зазначив, що в профільному комітеті Верховної Ради зараз опрацьовують варіанти, як не допустити повторення таких ситуацій у майбутньому. Процитую. Один із варіантів, поки на рівні обговорення, це передача функцій ТЦК якимось цивільним органам. Тобто, можливо, вивести зі Збройних сил або з Міністерства оборони. Але це один із варіантів, сказав Чернєв.